Ще 570 окупантів знищили наші захисники за минулу добу. Російська армія зазнала втрат і у техніці. Зокрема, наші воїни уразили 9 танків, 17 бойових броньованих машин, 26 арт-систем та 8 БПЛА. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 30 серпня українські воїни знищили 262 тисячі 410 окупантів. Ворог втратив 4 423 танки та 8 596 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 5 476, а РСЗВ на 733 одиниці. Засоби ППО ворога знищено у кількості 500 одиниць. Також окупанти втратили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 7 953 одиниці. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 4 395 БПЛА та ліквідували 1 419 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 825 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні!